квітні аферисти не полишають у спокої мешканців Тернополя. У зоні ризику люди похилого віку. Зловмисники не зупиняються ні перед чим, забираючи у пенсіонерів останні заощадження. Жертвою телефонного шахрайства стала 67-річна жителька обласного центру. Схема, за якою ошукали жінку, класична. Ваш син потрапив у дорожньо-транспортну пригоду, готуйте гроші. Я спала і телефон мобільний почав скоро дзвонити. Я зірвалася, думаю, що чоловік зіслав, дзвонив, що сталося. Я до телефону, а вони кажуть, а він каже до мене: «Йой, я зробив аварію велику, мені треба 3 тисячі. А я кажу: «А хто ж тут такий? Та що ти не чуєш хто-то? Що не чуєш хто-то?» Я кажу: «З якою аварією? Де? Чим ти зробив ту аварію?» А він каже: «Ну, хлопця збив, і він лежить в лікарні. 6 швів на голові має, і мені дуже добрий тут міліціонер попав замначальника. І він мені допомагає дуже. І я потім думаю: «Боже, а де ж я возьму? Ти знаєш, що я не маю грошей». Дізнавшись, що такої суми у потерпілої немає, аферисти погодилися на 2 тисячі гривень та вироби із золота. Перелякана пенсіонерка за вказівкою шахраїв продиктувала їм номер свого мобільного телефону. Далі розмову з жертвою зловмисники вели по мобільному. Весь час тримали її на зв'язку, забороняли зв'язуватися з рідними та давали вказівки, що потрібно робити. Я стояв коло вікна коло кухні, ото два. Я кажу: «Як до вам кидала, кажу, то ти порозкидається». А він каже: «Візьміть конверт, добре запечатуйте, візьміть целофановий мішочок і киньте». Ну, я думаю, що тут таке? Та я взяла целофановий мішок, поставила бараболю, замінула прищепку, пришпилила таку. Дивлюся, а є стоїть мужчина. І він каже: «Я тут, я тут». Ну, я туди взяла, отого через вікно та й викинула. Аферисти наказали жінці нікому не телефонувати, уточнивши, що зв'яжуться з нею через 2 години. Так і не дочекавшись дзвінка, вона сама зателефонувала до сина. З'ясувалося, що він весь час спокійно спав вдома. Найцікавіше, що син пенсіонерки не має автомобіля. Основне правило роботи шахрая полягає в мені швидко змусити жертву повірити в якусь ситуацію. Зазвичай аферисти маніпулюючими методами здійснюють тиск на почуття до рідних чи близьких. Вводять жертву в шоковий стан та шляхом постійного психологічного тиску чи психологічної атаки не дають можливості вийти швидко людині з стресової ситуації. Шахраї ведуть діалог так, щоб потерпілі не мали жодного шансу обдумати ситуацію, з кимось порадитись, проаналізувати наслідки своїх дій чи задати будь-кому якесь запитання. За даним фактом, розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 190 Кримінального кодексу України – шахрайство. Міліціонери вживають оперативно-розшукових заходів для розкриття цього злочину. Хочу звернутися до жителів міста Тернополя та області із застереженням. Коли до вас телефонують невідомі особи і представляються або працівниками міліції, або вашими рідними чи близькими і вимагають значні суми грошей для вирішення питання щодо непритягнення їх до кримінальної відповідальності, переконайтесь, що з вашими родичами дійсно все в порядку. Зателефонуйте їм або пересвідчитись іншим чином. Не дайте шахраям себе ошукати. Також у осіб, які телефонують від імені ваших родичів, спитайте, як його звуть, щоб не стати жертвою шахраїв. Якщо ж ви все-таки стали жертвами шахраїв, то негайно, невідкладно телефонуйте в міліцію та повідомляйте про дану подію. Саме від ваших оперативних дій буде залежати подальший хід розслідування.